В одному з медзакладів Дніпропетровщини лікують травмованого військового Віталія. Поранення він отримав на околицях Мар'їнки. Зараз чоловік у реанімації відходить від наркозу після операції. Поверталась з позиції і впали під мінометний обстріл в машину. Нам прям прилетіло так. Ну, трошки повезло, бо не в саму машину. Ось так з боку, ну, досить нормально так. Зломило мені руку, ногу. Ось і трошки це печінку зачепило, легені. Правда, там турнікети, все, що могли, як по собі допомогу ми надали. Підключилися медики, які неподалік, далі стабілізаційний пункт, ну і далі по точках евакуації. Це його друге поранення, розповідає чоловік. Перше було в голову в жовтні 23-го. Кілька уламків не змогли видалити. Тільки були на поверхні, їх максимально швидко дістали. А решту, ну, сказали, треба трошки зачекати, бо це теж так не може, тому що це голова, це не так легко. Віталій мобілізувався торік у квітні. В червні був на фронті. Весь час служив у напрямку Мар'їнки. Наші завжди стараються, тобто, використовувати все максимально ефективно. Росіяни ж можуть побачити просто одного військовослужбовця, ну і туди 30-40 снарядів випустити, 120. Тобто це незрозуміло, ну, для війни це взагалі шок, чому, для чого. І плюс останнім часом дуже активізувалися оці ФПВ-дрони, в них їх є дуже багато. Чи зможе Віталій повернутися на фронт після цього поранення, медики прогнозів не дають. Попереду на чоловіка чекає тривале лікування, каже завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Станіслав. Провели етапне оперативне втручання, фіксацію переломів. Далі його буде стабілізовано. Будемо сподіватись, що буде все гаразд. Забагато тонких місць та прогнозувати щось неможливо. У реанімації і військовослужбовець Сергій. У чоловіка пневмонія. За словами завідувача відділення анестезіології та інтенсивної терапії Станіслава, в лікарню його привезли у критичному стані. Холод, дощ, сніг. А ми на вулиці. Сергій у вогневій групі знищення безпілотників. Його завдання – вразити дрони камікадзе росіян. Увидіти тяжело, ну, по планшету видно, але вони щезають, в балку входять, йдуть по балці, і ти вже не бачиш їх. А потім там можуть злетіти. Там багато особливостей. У більшості військових, яких привозять у цей медзаклад, мінно-вибухові травми, розповідає завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Станіслав. Множинне. З множинними ураженнями. Вкрай важка. Після первинної стабілізації. В районі фронту транспортуються сюди в першу ж добу. Найчастіше тут проводять повторні третинні операції. Після цього, каже Станіслав, військові їдуть на подальше лікування та реабілітацію на захід країни. Інна Шинкаренко, Суспільне новини, Дніпро.